Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. І сьогодні я буду робити шпондер запечений в пиві. Пиво у мене ось таке, яке ми мали вдома. Отаке чоловік пиво мав, і я в нього випросила. Воно в мене темне. Можете також робити на світлому пиві. Це не має значення. Я буду робити на такому, на якому у нас є. Ось такий в мене шпондер. І я хочу звернути увагу, бо у мене дуже багато підписників питаються, що таке шпондер? Як я маю знати, про що ви говорите? Що таке шпондер? Або шпондера деякі називають. Що таке шпондера? От я хочу сьогодні показати. Шпондер – це отаке сало переросше з м'ясом. Його ще називають грудинкою на Львівщині. Десь далі, в тих східних областях, його можуть називати підчеревок. А ми на Львівщині називаємо його шпондером. Розумієте, от різні назви на одне й те саме. Так що перепрошую, якщо щось незрозуміло було. Але шпондер – це є отакий шпондер. Це є сало перерослене з м'ясом. Оце є шпондер називається. І він може бути з ребрами, він може бути тут з косточками, з такими хрустящими косточками, він може бути любий. І все воно називається шпондер. Це так по-львівськи. В других областях, може, то називається, я вам кажу, може, то підчеревок, може, то ще якось, може, то ще якось. Так що от такого. Я маю того шпондерка, тут приблизно 800 є до кілограма його десь. Я ще його не важила, а зараз важу. Шпондерок будемо жарити його на пательні у пиві. Я його помила, обсушила паперовим рушничком. І тепер я його буду отак ставити на пательню. Ось так. Може, навіть тако на ребро поставимо спочатку. І просто на сухій пательні, отак як є ця суха пательня, будемо його обжарувати. От він собі так обжариться на пательні до такої рум'яної шкірочки. А тоді будемо заливати. Саме перше йдемо на кухню і будемо наш шпондерок обжарувати. Ось так, бачите, шпондерок піджарується. І його ще можна трошки прикривати, бо воно трошки скаче. То якщо маєте можливість, то його прикривайте. Якщо ні, то можна його готувати, взяти велику каструльку глибшу, щоб воно менше скакало. Я трошки прикриваю його, то воно в мене отак піджариться. Воно має ось так піджаритися зі всіх сторін. От бачите, яке воно? І воно так собі, я вогонь так трошки зменшила, менше середнього, щоб менше скакало. І воно собі так має піджаритися, потім будемо далі продовжувати. Тепер, коли наш шпондерок, от так вже він зажарився, бачите, він так попіджарувався. Такий не готовий до готовності, а такий чуть-чуть він має такі коричнуваті бока. Тепер будемо додавати сюди пиво. У мене пиво 475 грам. Маєте півлітрову фляжку, можете дати, я просто не маю. У мене ось стільки, скільки є його. Будемо додавати сюди всі спеції, які потрібні для нашого шпондерка. Отут в мене є 50 грам соєвого соусу. Додаю. Дасть нам такий гарненький вигляд і смак. Буду давати сушений чесник. 1 чайну ложку. Чайна ложка солі. Чайна ложка цукру. Італійські трави, чайну ложку, паприку, чайну ложку і суміш перців. У мене тут різні перці, білий, чорний, гіркий і пів чайної ложки. Це всі приправи. Додаємо газ і даємо нашу салку покипіти добре. І час від часу будемо отак набирати цю рідину всю і поливати зверху. І перевертати його до готовності. Так будемо робити до готовності. Бачите, яка ця суміш? Вона вся коричнева. Отаке має бути наше салко в кінцевому результаті. Коричневого кольору. Все, накриваємо і даємо йому закипіти. Потім кришку зніму. Наш шпондерок закипів, і тепер його отак кожні 5 хвилин отак старатися його поляти зверху, перевернути,
і дати йому в тому соєвому соусі і в тих всіх приправах, що ми додали, отак покипіти. Він одночасно і зготовиться і набереться от цього всього запаху такого. Воно вже так пахне тут. Приємно. Воно натягнеться тим всім запахом і воно буде дуже добре. Мій шпондер, він вже тушкується 40 хвилин. І дивіться, бачите, якого він кольору став. Але якщо ви хочете, щоб ще він був темнішого кольору, то треба почекатися до карамелі. Коли вся рідина випарується, і тоді утворюється така карамелька на споді, і тоді його ще в тій карамельці чуть-чуть поперевертати. Тоді він буде такий карамельний. Я трошки свіше потримаю, бо та карамелька в мене вже скоро буде. Ой, щоб він так закарамелився. А я теж хочу добитися карамельного відтінку. Я пробувала оцей русіл, то він є дуже добрий. Ну, неї трошки пощіпує, але я такий люблю. Щоб перцю було, так знаєте, чуть-чуть більше норми. Ось дивіться, мій шпондер вже стає карамельним. І я його ще 5 хвилин та вже виключу. Я вже його не буду довго тримати. Бачите, який він вже гарненький. Він вже готовий. Він дуже-дуже гарний зробився. Якраз карамелька щойно пішла. О, і буду виключати. О, дивіться, яка то краса. Чуть підхолоне і будемо пробувати. Ось такий шпондерок получився. От бачите, який він. Він є на вигляд і на смак, він є дуже добрий. Але я би ще додавала отаку чесночку на кожну. Чуть-чуть. Але то вже моя захцянка. То вже ви самі собі регулюйте. А так, то шпондерок дуже добрий, він має дуже гарненький вигляд. Бачите, от який в нього вигляд. Такий, знаєте, як на картинці. Якщо чесно, як на картинці. Дуже гарно виглядає. І на смак я вже його попробувала, він є дуже добрий. Але мені би ще хотілося чуть-чуть чеснику до нього. То я собі отак чесника видушила, і я собі зверху можу покласти. А так, то він є безподібний. І він такий ніжний, знаєте, він з таким, чуть-чуть має такий смак, чуть-чуть пивний, але дуже добрий, дуже добрий. Насправді дуже і дуже добрий. Такий шпондерок я рекомендую, і тут собі, я вже нарізала помідорчика до нього. О, дивіться. Що ще треба для закуски, якої ще як хліба сюди на заквасці, або навіть не на заквасці, вже любого хліба сюди дайте. І це ліпшої їди, я думаю, нема. Бо він є дуже і дуже смачний. Хто любить біле пиво, п'є біле пиво, можете додати біле пиво. Хто любить чорне, можете додати чорне. І він, виходить, надзвичайно смачний і надзвичайно гарно виглядає. Бачите? Ось. Оце він так з боків, він такий, з боків ви бачите, а серединка, дивіться, яка гарненька, біленька, ніжна і соковита. Він в мене готувався десь 45 хвилин, і шпондер у мене було кілограм. І от на цей кілограм, оця порція, що я давала, всього сюди в норму. Не треба нічого більше. Дуже-дуже-дуже він смачний. Надзвичайно смачний. Рекомендую такий шпондерок зробити. Зробіть шпондерок і попробуйте. Якщо вам чесничку замало, можете ще додати в той розчин чеснику. Бо я не давала, я давала тільки сухий чесник. Можете додати такого свіжого чеснику і покришити його там на 4 частинки і додати до цієї суміші всієї. Я не давала, я дала тільки такий, але я собі тепер дала. А ви можете додати отак, як я кажу. Так що шпондерок люкс получився дуже добрий і дуже гарний на вигляд зі всіх боків. Слухайте, ідеальний шпондерок. Ідеальний, тут нема до чого дочепитися. Так що я його рекомендую, бо він є дуже добрий. І кому сподобався, будь ласка, ставте лайки, пишіть мені коменти, як ви робите шпондерок, що ви додаєте в свої шпондерки і як смакують ваші шпондерки. Мені то все цікаво. Будь ласка, пишіть, не стидайтеся, не бійтеся, пишіть. Побачите, і вам стане на душі легше, і мені буде легше, бо я прочитаю і зроблю собі теж висновки для себе. Так що наразі дуже дякую і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!